Володимир Брянцев. Зустріч. Уривок з роману «Дорога в один кінець». Читає автор. Федеральне відомство автомобільних перевезень Німеччини для будь-якого далекобійника було символом неминучих неприємностей, котрі, як невидимий дамоклів меч, постійно висіли над головою в будь-якій точці безкрайніх німецьких автобанів. Несумірні із заробітком штрафи, а найстрашніше – неможливість по-совдепівськи домовитися, відкладалися в підсвідомості совка-шофера жахом невідворотнього покарання. Здавалося, покарання вже тільки за одне те, що ти мав необачність заїхати на німецькі дороги хоч і сертифікованою європейською вантажівкою, але безнадійно опущеною їздою по вибоїнах доріг колишньої страни Совєтів. Звичайно, кровожерливість німецьких транспортників була роздута байками із нудящих рацій в кабінах далекобійників. А все було доволі просто. Проблема була зрощена на чистому суб'єктивізмі. Один чітко дотримувався всіх правил праці та відпочинку, плекав кожну тахограму, подовжуючи для перестраховки паузи в їзді, але все одно їхав і трясся, раз за разом хапаючись за мікрофон рації. «Підкажіть доріжку! Підкажіть доріжку!» Йому звідти поблажливо. «Чистенько!» А він через пару кілометрів знову нудить в ефір. «Підкажіть доріжку, хлопці!» А інший чорнить тахограми жирною лінією безпаузної роботи, граючи в російську рулетку з удачею, і у вус не дме. А рація у нього лише для того, щоб на стоянках виловити в ефірі покупця на дрова, тобто заощаджену солярку. Потенційна небезпека тільки у боягуза стає неминучою. Сміливий ігнорує її. З вікна правих дверцят мікроавтобуса висунулася рука з жезлом і вказала на знак найближчої кишені стоянки. Вадим покірно включив сигнал правого повороту, слухняно, як бобик на повідку, вкотився на стоянку і став у чітко вималюваний педантичними німцями квадрат для вантажівки. Брюнетка в однострої, схожа швидше на італійку, ніж на німкеню, підійшла до Вадима, який, виклавши, як годиться, руки на кермо, непорушно закляк в очікуванні неминучої кари за що-небудь. Хіба ж мало у далекобійника зачіпок для покарання? Купа документів всяких, тахограми, що безпристрасно фіксують його роботу за кермом, технічний стан автопоїзда, та й сам водій, що труситься, може, вживав щось таке, що має проміле в складі. Guten Tag. Паспорт біте? Україна ЛКВ? Yes. Truck from Ukraine. Промимрив Вадим, пригадуючи, що за чутками німецькі транспортники не люблять, коли з ними щось там верзуть англійською, а тим паче російською. Ну, не на українській же мові з ними спілкуватися. Передав паспорт. Брюнетка попрямувала до мікроавтобуса пробивати шведську-шенгенську візу Бута по базі даних. Ех, треба було «Я-я, ЛКВ from Україна» сказати. Чи як це по-німецьки буде «із». Якась дурість лізла в голову. Вадим гримнув на себе і почав заспокоюватися. Ей, хай буде, що буде. З боку водія із мікроавтобуса виліз стрункий німець в темних окулярах, десь Вадимового віку. Ну, вже ось цей зараз всі документи підгребе і що-небудь винюхає однозначно, майнула думка. Але змирився вже з неминучістю, в скронях не лупило. «Ти бут Вадим Іванович?» – запитав німець російською без акценту. «Я-я», – відповів, насторожуючись і знову розганяючи пульс Вадим.
і відчув до рум'янцю на щоках, як по-дурному виглядає зараз цим своїм я-я. Німець зняв окуляри і запитав вже українською, розтягуючи вуста в посмішці. «Ти лежав у берлінському шпиталі восени 1979 року?» Напевно, серце Вадима першим все зрозуміло, раз знову заколотилося так, що збивався ритм. Мозок запінювався. Однострій федерального відомства домінував, глушив асоціації, що проривалися з глибини пам'яті, і відбирав мову. Помалу, як завислий комп'ютер, включився мозок. І Вадим нарешті впізнав, вже пригадав цю людину. Але він несподівано забув, як його звуть, або як звали тоді. І вжахнувся від такої незграбності. Пам'ятати все, абсолютно все, і не пам'ятати ні імені, ні прізвища. «Виходить, тебе не зловили тоді?» – промовив, спотикаючись в словах Бут. «Я здогадувався», – бурмотів, вже вилазячи з кабіни. Вадим не вимовив, куди ти пішов, а додав чисту правду, відповівши трохи скутою взаємністю на обійми. «Я хотів, щоб у тебе вийшло. Щиро хотів». «Вийшло, Вадиме, вийшло», – схвильовано відповідав колишній радянський танкіст. «Все у нас в житті вийшло». Мешканці зашторених кабій вантажівок здивовано спостерігали в щілинки, а напарниця в дзеркало заднього виду, як німецький транспортник і український далекобійник обнімаються і галасують на незрозумілій їм усім мові. Два розведені колись незворотнім часом кореші довго сиділи один навпроти одного, згадуючи свою юність за акуратним столиком на затишній автостоянці, що розкинулося маленьким оазисом на 50-му кілометрі автобану А-24. Брюнетка, котра нудьгувала в мікроавтобусі, не розуміла нічого з тих уривків фраз, що долітали до неї на чужій, неросійській мові. Нарешті, докуривши чергову дамську сигарету, вона принесла паспорт Вадима, делікатно нагадуючи цим своєму напарникові, що треба їхати працювати. Напарник глянув на годинник, дістав записну книжку, написав кілька рядків і простягнув вирваний листик Буту. «Це моя адреса, Вадиме. Ти ж буваєш в Гамбурзі. Це район порту. І номери телефонів. Домашній і мобільний. Будеш повертатися з Данії, зателефонуй обов'язково. Мені ще так багато треба розповісти тобі. І подробиці, як ми з нею тікали через Угорщину та Австрію. І якою дивовижною людиною була Марта. І як мені не вистачає її зараз. Твоє прожите життя теж не мед, ти зрозумієш мене. А до Берліна навідайся обов'язково. Таке відчуття, що там ще жива наша молодість. А може, забальзамована?» Він сумно і задумливо посміхнувся. «Ну, це вже ти сам вирішиш, коли все побачиш. Бувай, друже, не пропадай, далекобійнику. Телефонуй». Навіщо була потрібна ця зустріч? Адже ж вона не просто так. Навіщо мене начебто підштовхують навідатися в ту забальзамовану молодість? Я вже знайшов спокій у моїй мобільній самоті, отримавши цим бажану свободу і незалежність від минулого. І не тільки армійського. А тут черговий помах руки звідти. «Іди сюди, іди, ти ж хочеш в молодість?» «Ні, не хочу, навіщо? Щоб заразитися там сумнівами у вірності колись зробленого вибору і мучитися потім. Я цілком щасливий. Улюблена робота, можливість бачити світ, відчуття фінансового достатку,
що ще треба? Але ангел-хранитель делікатно і наполегливо підштовхував підопічного заглянути в химерну подобу некрополя, щоб той зміг відчути і побачити в затягнутому павутинню тліні привид самотності, схилений в скорботі. Можливий побічний ефект абсолютної свободи, до якої підопічний так прагнув. Под каблуком сапоги.